Вітаємо наших глядачів на телеканалі «Вежа». Розпочинаємо програму «За і проти». Ми висвітлюємо діяльність Франківської міської ради 7-го демократичного скликання. Вважаємо, що громада має знати, якою є поведінка в сесійній залі депутатських фракцій і постійних профільних комісій, ухвалені життєво важливих для міста рішень. Чимало з них ухвалено на 4 пленарних засіданнях упродовж 100 днів після місцевих виборів. І про це ми сьогодні докладніше поговоримо із секретарем Франківської міської ради Оксаною Савчук. Вона також є представником виконавчого комітету. Добрий вечір, пані Оксано. Доброго вечора. З огляду на солідний пакет рішень і цільових програм соціально-економічного розвитку міста, ухвалених на 4 сесіях, ми можемо констатувати, що упродовж 100 днів дійсно досить плідною була робота і інтенсивною робота була і виконавчого комітету, і міської ради загалом. Чи не так? Почну з того, що виконавчий комітет збирається двічі на місяць і в кожному засіданні виконавчого комітету ми розглядаємо не менше 30 питань. А сесія однозначно один раз на місяць. Так само це близько від 40 до 45 питань. Так що підсумовуючи, ми можемо зрозуміти, що є виконавчий комітет і сесія. Загалом кожен прийняв більше 200, а то 250 рішень різного характеру. Це і програми з життєдіяльності міста, та й рішення такі звичайні господарські, це і діяльність комунальних підприємств, це і робота медичної галузі, освіти, культури тощо. Сформована структура виконкому, і так само, в принципі, люди всі дозавершуються зміни різних департаментів управлінь, які проводяться у відповідній згідній документації. В принципі, можна сказати, що місто і законодавча, і виконавча влади плідно працюють. Співпрацюють між собою, немає перетягування якоїсь ковдри на один на одного, а є консолідована робота і спільне бачення того, як розвивати Франківськ на найближчих 5 років. І це насправді дуже є правильно, і результати цієї конструктивної роботи кожен мешканець може вже зараз побачити. Ну і з огляду на п'ятирічну перспективу наступного міста розроблено з десяток, очевидно, цільових програм. Як галузевих, так і в цілому Франківська, так? Так, насправді є програми, які традиційні були, але вони показали себе досить добре. Це і програма духовного життя, це програма, зараз нова промоція міста, якої ще не було, програма розвитку туристичної галузі міста Івано-Франківська. Освіти? Зараз та і освіта прийнята, особливо хороша програма, це в нас є нові речі, це продовження конкурсу проєктів органів місцевого самоврядування, а також так звана програма бюджету участі партисипаторного бюджетування. Це з того, що новіше. Крім того, електронне врядування – це дуже широкомасштабна така програма, якою займається керуючий справами Ігор Шевчук. Це сервіс міськвиконкому, так? Так. Крім того, зараз зводиться одна єдина зведена база, тобто реформується надання послуг Департаменту соціальної політики, який людина зможе прийти не тільки, ви знаєте, що зараз кожного фактично місяця ми відкриваємо нові регіональні відділення, де будуть люди отримувати не тільки послуги щодо надання субсидій, а так звані мікрорегіональні ЦНАПи, де люди зможуть отримати дуже багато інформації, не прибуваючи тільки в центр, а у своїх мікрорайонах. Це мікрорайон Пасічна, мікрорайон БАМ, центр і зараз військових ветеранів готується. Тобто і такого різного плану. Ми говоримо так само, що зараз інтенсивно зводиться така єдина база консолідована, де мешканець може звернутися в ці мікроцнапи, і йому не потрібно йти за довідкою чи про склад сім'ї, чи за комунальні послуги. Все зведена база буде в єдиному сервері, і людина, прийшовши тільки навіть за субсидіями, працівник не буде від неї вимагати тих довідок, а сам зможе бачити ці речі. Я вважаю, і таких ще багато речей, і реєстрація речових прав, і підприємців зможе максимально спростити надання якісних послуг мешканцю. Це основна мета. Пані Оксано, з огляду на цю інтенсивність роботи, про яку ми говоримо, чи ви можете підтвердити факт власне формування таких партнерських відносин між виконавчим комітетом і міською радою, профільними комісіями? Ви пам'ятаєте, ви були депутатом попереднього скликання, коли дискутували дві гілки міської влади, протистояли одна одній. Є і зараз дискусія в сесійній залі, але йде, очевидно, пошук якихось компромісних рішень. Насправді, дискусії, якщо є, вони стосуються виключно якихось таких продуктивних, конструктивних речей.
Переважно сесія не підтримують рішення, які не підтримав виконавчий комітет. Знаєте, хочу мешканцям сказати, що коли розглядається рішення на виконавчому комітеті і не підтримується, то в сесійних матеріалах є позначка «не підтримано МВК». Це означає, що сесія старається поважати думку виконавчого комітету і також ці рішення не підтримують. Це найбільше стосується чого? Це виділення якихось земельних ділянок, надання поштових адрес, демонтаж якихось тимчасових споруд. Тобто такі різні виділення якихось там містобудівних умов, якщо сесія не погоджує, чи оренда. Тобто, в принципі, воно консолідовано в дуже важливих моментах, що стосується майна і земель міської ради. Тут всі мають єдину позицію. Що може бути, наприклад, до обговорення? Нещодавно на останній сесії ми інтенсивно обговорювали програму профілактики злочинності. Насправді, програма, вона має для міста в майбутньому дуже важливе значення, тому що міський голова інтенсивно займається тим і хоче, щоб місто було не тільки чисте, що він робить кожного тижня, робить так звані чисті четверги, але ми говоримо про безпечне місто. Франківськ як безпечне місце для громадян. А що таке безпечне місце? Це елемент так само відеонагляду камер спостереження, що само по собі нам дозволить бачити певні правопорушення, а відповідно... Це в криміногенних місцях, так? Навіть і не тільки в криміногенних місцях. У нас є парки, сквери, ми говоримо часто про те, що там якісь відбуваються акти вандалізму. У нас є місця біля шкіл, біля садочків, великі території, так само, де дуже часто відбуваються якісь пошкодження майна. У нас є центр міста, повірте, вночі, навіть біля ратуші, дуже часто можуть викликати різні патрулі, оскільки люди виходять з закладів розважальних і не завжди поводять себе чемно, я би так сказала. Тобто і депутати хотіли долучитися до цієї програми, комплексно подивитися, як вона буде відбуватися. Тобто на рівні таких речей. І я вважаю, що це дуже правильно, такі дискусії, тому що деколи в таких певних конструктивних дискусіях народжуються нові цікаві думки, а всі нові творчі ідеї місту дуже потрібні. Тому в конструктиві. Зрозуміло. Програма співфінансування соціально-побутових проєктів, раніше затверджена міською радою, має своє продовження і в цьому скликанні. Що засвідчив такий свіжий конкурс, який нещодавно ви підбили, да, зробили підсумки на поточний рік? Чи він говорить про те, що дійсно ця програма є ефективною і є популярною серед громади? Так, цьогорічний четвертий рік відбувався конкурс проєктів органів місцевого самоврядування в декількох номінаціях, а саме приміські села, заклади піклувальної ради. Раніше не були приміські села? Були приміські села, та одне єдине, що останніх тільки другий рік у нас заклади культури. Тобто в нас заклади культури всі можуть приймати участь, це бібліотеки, народні доми, художні музичні школи, заклади освіти, це все позашкілля, шкільна освіта і дошкілля, і спортивні школи так само, а також громадські організації, і одна номінація, і ще ОСББ, ЖБК, БК. Тобто це ті проекти, де люди використовують на покращення своїх будинків, дворів тощо. Що конкурс показав? Ну, найперше, дуже велика активність громадян. Люди хочуть брати відповідальність, ну, частково за свої будинки. У нас було 72 заявки по ОСББ ЖБК. Ми змогли задовольнити 43. Тобто, фактично, два представники на місце. І це тільки тому, що саме на цю номінацію ще потім додали кошти. Тому що більше людей змогти дати їм можливість виграти проект і повірити в те, що міська рада справді зацікавлена в тому, щоб люди спільно вирішували проблеми свого двору, будинку. А проблеми в них є різні. Які найцікавіші проекти? Це вони самі хочуть облаштовувати свої дитячі майданчики, прибудинкові території, дахи, сходові клітки, ліфти. Тобто люди розуміють, що крім них, не тільки ця міська рада має робити, але вони так само долучаються. Це все в підсумку, насправді, дало нам можливість того, що місто готове і громадянське суспільство наше готове до самоорганізації, до таких проєктів. Тому, коли в нас зараз оголошений конкурс на бюджет участі,
Це коли збирається ініціативна група, не менше 15 осіб, вона повинна подати якийсь цікавий проект. Але даний проект має бути не тільки цікавий для якогось будинку, він має бути цікавий загалом для мікрорайону чи для міста, тому що переможцем буде той, за кого проголосують мешканці Івано-Франківська на сайті. А це насправді, якщо я мешканець Каскаду, наприклад, чи Позитрону, чи Пасічної, то для того, щоб я проголосувала за якийсь проект, він мав би бути мені цікавий. Що би я радила писати людям і обов'язково писати ці проекти, самоорганізовуватися. З практики попередньо. Так, найперше, проект може стосуватися чи благоустрою цікавої зони відпочинку, чи створення нових якихось там місць для наших роверистів, чи зелених зон, чи навіть квітучих балконів. Чому в нас немає такої ініціативи? Я вже громаді міста підказую, щоб, наприклад, зробити якийсь показовий наш цікавий будинок з квітучими якимись балконами. Дуже такі можуть бути творчі проекти. І ми щиро сподіваємося, що франківці активізуються, і місто Івано-Франківськ за літо втілить неймовірно багато нових ідей. Ну, ви пам'ятаєте, колись раніше в вашому скликанні проводилися конкурси на кращі балкони, на кращі підвіконня, які там до дня місяця відбувалися весь час. А скажіть, пані Оксано, ви згадали про бюджет участі, які відмінності між програмою співфінансування? Там закладена певна формула, за якоюсь формулою там визначається це співфінансування. Які відмінності між бюджетом участі і цією, власне, програмою? Так, ну, найперше, хотіла сказати, що таке був проект органів місцевого самоврядування. Він складається за умовах співфінансування. 75% від суми, яку отримує мікрогранти, так звані, переможець платить місто, 15% обов'язково має мати той, хто написав. Це платіж їхній, так? Так, коли вони просять, наприклад, 3 тисячі, то від тих 3 тисяч 15% вони зобов'язані свого внеску зробити в різній формі, чи роботами. Тобто це не має вже значення, але він має бути зафіксований. Що ще важливо? На нього мають податися суб'єкти, котрі є зареєстровані. Тобто вони є громадські організації, чи вони є піклувальні ради, тобто як звані громадські організації, мають свій рахунок і все решта. В чому особливість і ширші можливості партиципаторного бюджетування, бюджет участі? Не потрібно бути ніякої громадської організації. Потрібно простим мешканцям організуватися, зібрати список людей з 15 осіб вказанням такий-то прізвище, ім'я, по батькові, така-то адреса проживання в місті Івано-Франківську. І той керівник ініціативної групи пише просто проект. І дуже там настільки лаконічна заявка, от вона займає отаких два листочки аркуша. Тобто максимально спрощено. Він пише, що він хоче, потім наші служби дивляться, чи це не суперечить, чи ми можемо це профінансувати. Якщо все добре, ми виставляємо ці проекти на голосування, і громада сама приймає рішення. Не конкурсна комісія, а зараз у нас, наприклад, є ті, котрі не виграли, і вони не мають якісь зауваження до конкурсної комісії. Дуже часто ці зауваження не мають під собою ніяких підстав, просто люди не виграли, і так вони, як то кажуть, свою, ну, якусь певну образу висловлюють. А тут громада голосує. Як громада проголосує, хто як собі, як то кажуть, набере голосів, той і переможе. Все прозоро. Тому я вважаю, що це плюс. І ми рішили цього року, оскільки бюджет участі має 500 тисяч, а конкурс проєктів органів місцевого самоврядування мав більше 2 мільйонів, то фактично це близько 2,5 мільйонів, навіть трошки більше, коли цьогоріч громада отримає кошти від міського бюджету на свої проекти. Я вважаю, це дуже позитивно. І на наступний рік можна буде говорити про збільшення фінансування по бюджету участі. А депутат-мажоритарник може бути двигуном цієї ініціативи громадської? Я вважаю, що депутат-мажоритарник має стимулювати створення ініціативної групи, допомогти їм сформувати проект, підказати, як правильно написати, якісь цікаву ідею, може агітувати за них в Фейсбуці чи будь-яких інших речах. Але я би не радила самим депутатам ставати керівниками проєктів. Це вже до корупції, так? Ні, я з досвіду знаю, ви знаєте, треба людей вчити писати проекти. Перший рік, коли ми почали оцей конкурс проєктів, я пам'ятаю,
Я особисто була депутатом на Каскаді, в мене дуже багато є в тому окрузі ОСББ, ЖБК. І я до них приходила, я їх просила писати. Я кажу, я вам все допоможу. Перший рік ми разом писали. От ми справді сідали, писали ці проекти. Зараз їм вже я не потрібна, це дуже добре. Вони самі пишуть, я вже ж під фактом дивлюся, о, написали, молодці, самі організувалися. Але перший рік ми спільно це... Я їм допомогла, вони повірили, і зараз вони роблять це самі. Тому я раджу всім колегам, молодим депутатам їх зорганізовувати. Благоустрій міста, створення комфортних умов, про які ми з вами говоримо, особливо в віддалених мікрорайонах, це ключовий напрямок, дійсно, який обрала для себе міська виконавча влада, міський голова це час від часу особисто інспектує, навіть там з 7 години ранку. І я так зрозумів, що депутатський корпус є солідарний, власне, попри свої певні критичні зауваження там до керівництва міста, він все-таки солідарний в цьому, аби активізувати власне політику благоустрою. Цього року от погода сприяла всьому тому, аби благоустрій розпочався, здається, з середини зими. Так. Ну, насправді і погода, і самоорганізованість структур. Тобто, якщо все чітко погоджено, і кожен знає, що він має робити, як я вам казала, про так звану якусь консолідація роботи законодавчої, виконавчої гілки влади, то видно, що робота вже почалася. В чому плюс? В тому, що насправді мікрорайони міста зараз настільки розвинуті і інфраструктурно, і там багато будинків, що вони вже самі по собі повинні ставати маленькими центрами проживання комфортного. Тобто не всім мешканцям потрібно для того, щоб відпочити, їхати в парк насправді. Їм потрібно мати свої зони відпочинку, їм потрібно мати свої цікаві і великі ігрові містечка, їм потрібно мати свої зони комфорту. Тому є ключові території, де ми стартували з роботами. Ну, в чому Бруківку почали закладати? Почали із Бруківки стартувати. Так, тому що насправді ви бачили всі мешканці, ті об'єкти, які почали робитися, починається удосконалення. Ми не просто робимо дві наскізні доріжки і все. Робляться вже якісь такі певні зони, де будуть і зелені насадження, десь можна лавочки поставити. Людина не просто проходжується тою доріжкою. Молоді мами можуть проїхати, а вона може там сісти, перепочити. Тобто, насправді, для неї створюється якийсь такий благоустрій, не тільки найнеобхідніший, щоб по болоті було де ходити, а насправді, щоб відчувати себе комфортно і можна було прогулятися. Величезні прогулянкові алеї на вулиці Миколайчука робляться, на Баміна вулиці Мазепи. Там просто реально болото. І зараз це болото перетвориться в розкішні широкі алеї. І там кожного дня ходять дуже багато людей, і їм буде комфортно. Ми ще з вами побачимо величезних два ігрових містечка. Це мікрорайон так званий Кішлак і Бам, де просто можна буде проводити свої дозвілля дітям, де будуть різнопланові відпочинкові зони. Ми ще маємо багато про що поговорити про відпочинкові сквери. В кожному мікрорайоні будуть от всі зелені зони, які нам вдалося минулого року, ви знаєте, минула каденція запровадила так зване виділення земель під сквери. Міська рада тоді вона не знала, як врятувати ті землі, тоді ще Микола Іванович Фітенко відповідав за той проект зелених зон. Близько 40 є зелених скверів, так званих, бо зараз кожна зелена територія, її треба обов'язково лаліяти і облагороджувати, щоб вона лишилася для нащадків. Тоді в 10-11 році вам дуже сильно протистояли забудовники, які кинули око на ті землі. А зараз ми маємо практично, нам не треба шукати місць, у нас є відведені земельні ділянки з кадастровими номерами під сквери, і все, у нас є план до роботи. Сахарова 30 буде. Чудова, зелена, така невеличка оаза в центрі міста, не так їх багато лишилося. Вовчинецька 170, далі Довженка. Тобто, насправді, є такі території, які ми своїм благоустроєм, місто, і тут, до речі, хочу віддати належне депутатам, вони долучаються, вони переконують мешканців, бо ви знаєте, якщо в людини немає автомобіля, вона не вважає, що має бути біля будинку парковка. Заїзна кишеня. Ті, що мають автомобілі, вважають, що це логічно, що має бути паркомісця для них такі свої рідні. Вони згладжують ці кути, радяться з мешканцями, де вони реально ходять, де їхні стежки, де їм робити ті пішохідні доріжки. Тобто робота триває і не тільки виконавчого владу, але й депутатський корпус долучається.
Я вважаю, що це на практиці ми показуємо, як потрібно працювати, не сваритися, а реально працювати для людей. Пані Оксано, я згадав, що з 1 квітня в Івано-Франківську ще й стануть чинними нові правила благоустрою, їх раніше ухвалила міська рада. Чи є це, можливо, якісь нові алгоритми дії в утриманні та експлуатації міської території, прибудинкових територій, власне, всіма суб'єктами господарювання? Угу. Ну, дивіться, зараз, я думаю, вся громада міста Франківська тішиться від того, що в нас, ну, хоча б на якомусь одному з рівнів створена поліція. Так? До неї можна подзвонити, вона відреагує. Це не законсервніла така структура, до якої не можна звернутися. Люди від цього почувають себе безпечніше і захищеніше. Це перше. Далі в нас в міста було декілька проблем. Це інспекція з благоустрою дуже часто скаржиться, десь там не прибрано, треба скласти акт, десь є незаконна споруда. І нова інспекція з благоустрою створена для того, щоб мобільною бути. В першу чергу, оце навіть єдина база, яку ми зараз вводимо, щоб людина могла, навіть коли вона виїжджає на територію зі свого смартфона, чи побачити, ця будка має дозвіл тут стояти чи немає. Якщо тут не прибрано, то чия ця прибудинкова територія, хто її має прибрати? Вони будуть мати велосипеди, тобто вони будуть такі мати екотранспорт, будуть набагато мобільніші, і відповідно з них буде великий, ми з них зможемо запитатися, бо це нова структура, прийшли нові люди на конкурси прозорому. Кастинг спеціально. Так, до речі, було близько 100 осіб, ну, на 20 місць, то це, уявляєте собі, є дуже багато молодих людей, які готові працювати. І я думаю, що, звичайно, на початках їм буде складно, тому що не всі люди, котрі роблять певний вид порушення, завжди це визнають. Простіше завжди покритикувати владу, ніж визнати, що в тобі теж є якісь проблеми. Там є ще проблема із візуальною рекламою, це до речі, та, з потикачами на вулицях. Зараз ми будемо, думаю, що просити підприємців впорядкувати, але якщо підприємці не підуть на прохання міста, ми будемо приймати набагато жорсткіші методи. Тому що зараз інтенсивно, зараз знову готуються до демонтажа незаконні МАФи. Я думаю, що місто повинно саме такими жорсткими зараз методами показати, що якщо ніхто не проти підприємців, ми за підприємництво, просто потрібно легалізувати свої споруди, чесно платити податки, і місто зі свого боку готове вам так само сприяти. Але якщо є люди, котрі вважають, що потрібно обходити загальні правила, які для всіх є, і бути, як то кажуть, самими мудрішими, то такими людьми потрібно просто жорстко поступати. Є ще одна цікава деталь. За ці 100 днів нова міська влада вперше має справу з електронними петиціями. Різноманітна їхня тематика, зміст багатьох петицій інколи навіть є суперечливим до чинних нормативно-правових актів чи законів. Як місцеве самоврядування повинно реагувати чи реагує на електронні петиції? Так, ми справді постійно відслідковуємо нові петиції. Знаєте, інколи петиції насправді є дуже цікаві і корисні, а інколи вони вже дуже жартівливі. І по цьому питанню я тиждень тому була в Києві, і ми мали зустріч з секретарем Київської міської ради Прокопієвим Володимиром, Чернігівської міської ради, а також заступником адміністрації президента Дмитром Шимківим, котрий, власне, керується електронні петиції на рівні країни. І ми говорили про те, як врегулювати ці питання настільки, щоб... Які брати до уваги? Щоб покращити саме те, щоб електронні петиції були втілені в життя. Я навіть, ви знаєте, пропонувала, що варто просто за реєстрацію петиції ввести дуже символічну плату – 1 гривню. Тобто для того, щоб зареєструвати петицію, потрібно 1 гривню. Ну, але це таке ще питання, не всі це з цим погоджуються. Для чого це 1 гривня? Для того, щоб люди, котрі хочуть написати саму найнеймовірнішу петицію, деколи вона просто є, ну, вона дискредитує саме таку річ, як петиції, то їй просто потрібно для цього вчинити деякі дії. Можливо, їй не захочеться дуже смішні петиції реєструвати. Але в загальному, якщо повернутися по суті, так, в місті Івано-Франківську вже є зареєстровано більше 200 електронних петицій. Близько 30, які набрали відповідно голоси, так? Так, близько 33 вони в роботі. Одна, наприклад, з петицій, яка успішно вже виконана в жіночій консультації на січових стрільців, вагітні жінки ходили здавати кров на 4-й поверх. Ну, бо там дуже
довго про це розповідати, чому саме так, але саме завдяки тому, що петиція набрала потрібну кількість голосів, питання швидко рушило з місця, і тепер жінки зможуть просто на перший поверх прийти, здати кров, бо вагітні це роблять дуже часто, по декілька разів на місяць. Є ще петиції дуже багато, які взагалі петиції в місті Івано-Франківську надходять. Найперше, багато надходило по транспорту, коли був січень. Зараз уже по транспорту немає таких петицій. В основному благоустрій скверів, зелених зон, велодоріжки і проблеми ЖКГ і вивіз твердих побутових відходів. Такі комунальні. Є ще, звичайно, творчі, є, звичайно, і дуже оригінальні і веселі. Що деколи між собою, навіть в виконавчому комітеті, люблять пожартувати. Чи вдалося нарешті укомплектувати депутатські профільні комісії, оскільки ви там рухаєтеся вже до п'ятої сесії, яка відбудеться 26 квітня, є багато депутатів, ну не багато, є група депутатів, яка залишається поза межами галузевих комісій міськради. Так, справді є деякі депутати, які ще не є членами комісій депутатських, але... Але вони претендують на... Просто так, вони претендують на певні комісії, але... Наполегливо, так, вже четверту сесію підряд. Так, є різні, які претендують, хоча я можу сказати всім колегам-депутатам, що важливо просто прийти в комісію і працювати. Тому що комісія – це спосіб реалізації ваших ідей. І в нас є деякі комісії недокомплектовані. Я вважаю, що якщо у нас деякі комісії недокомплектовані, наприклад, підприємництво, депутатської діяльності, етики, регламенту, комісія готова. Підприємництво – дуже серйозна комісія. І ніхто в неї не хоче. Ми всі говоримо про залучення інвестицій, хто як має працювати. А в цю комісію ніхто не хоче йти з депутатів. Там треба знати систему місцевих податків, зборів. Там така широка комісія, що насправді дуже багато є в нас депутатів, які би себе там гарно проявили. Але не всі туди хочуть. У нас є і гуманітарна комісія теж, яка може добирати колег-депутатів. Насправді потрібно просто бажання працювати в різних галузях. І не може три комісії охопити 42 депутатів. Тому я звертаюся до всіх колег-депутатів, щоб насправді вони просто почали працювати в комісіях, зрозуміли, що на комісіях потрібно приймати якісь так само рішення, вони можуть свої альтернативні проекти рішення формувати, а потім уже визначатися. Зрештою, депутат має право приходити на будь-яку комісію, не має значення яку. Тому ніхто нікого не обмежує. Просто комусь інколи хочеться дуже сильно мати якісь принципи. А насправді сюди нас люди вибирали не для того, щоб втілювати свої певні амбіції особисті, а для того, щоб приходити і працювати. Як ви в цілому оцінюєте поіменний режим голосування? Його вперше було застосовано на четвертій сесії міськради. Як дисциплінуючий фактор позитивно оцінюю. Тому що, по-перше, всі депутати тепер намагаються бути в залі. Дуже рідко, коли виходити, намагаються слідкувати за всіма питаннями порядку денного, які йдуть, думати над тим, як вони голосують. І це правильно. І ми це однозначно підтримуємо. Одне єдине, що знову у нас буде в такому поіменному режимі, трошки ручному відбуватися, тому що ми чекаємо на систему рада, доки область не... Ми не можемо, місто не може це зробити, доки це не зробить обласна рада. Тому ми чекаємо, як тільки обласна рада зробить систему поіменного голосування електронну, ми одразу на неї також перейдемо. Контури 25-ї, вірніше, сесії, яка відбудеться 26 квітня, вже проглядаються? Так? Так, проглядаються. Ми будемо говорити, дуже цікавим буде питання затверджувати проект землеустрою території на Чорновола, ви знаєте, де оця церква Московського патріархату. Це буде питання йти для того, щоб в майбутньому там був новий дитячий заклад. Є регуляторний акт, який готується на сесію, це про заборону будь-якого будівництва в центральній частині міста, який міський голова ініціює цей проект рішення. Є звичайні там такі програми про залізничну лікарню, яку нам передали, депутати мають прийняти рішення, яка вона буде. Підсумки першого кварталу ще будете слухати? Я думаю, фінансово, що це вже буде після бюджет. Дня міста, після цих всіх подій.
Спасибі, пані Оксано, що завітали до нашої телестудії. У програмі «За і проти» брала участь секретар Івано-Франківської міської ради і член виконавчого комітету Оксана Савчук. Дякую за увагу. Хаємо щастя. Дякую всім.